Добрий ранок всім. Що сьогодні по погоді? Сонечко. Де там повзе зі мною? Владик, туди не можна. Мона. Тетя. Так, ми потроху збираємо речі вже. Сьогодні до 11. У мене язик заплітається. Так, не виспалась. Владислав знову не давав. До 11 треба виїхати. Тому ось вам окуляри твої ще. Поломані. Треба зібрати сумки, занести в адміністрацію. І далі відпочивати і спати. Сонце сьогодні класне. Зайняли місце. Тут і газон малому топати, і ялинка гратися з нею. І потім топ-топ-топ. І зразу, бачите, можна пернати. Ці капелюшки ти залишай. Ми за каву йдемо. Добрий ранок. Пішли за каву. Владик, будеш сьогодні засмагати? А я вже не дочекаюсь, коли підстрижу його. Я забрала машинку, до речі. Вже приїхала, як перед тим, як ми виїжджали. Тому дуже руки чешуться, хочеться підстригти. Все. Мама вільна. Руки вільні, ноги вільні. Так, у маленького перший обідяний, ой, ранковий сон. Та наш. Я думаю, нормально. Вітер такий прохолодний ще. Чекаємо сніданок. Не знаю, я ж всі ці два дня таки не купалася в басейні, я не плавала. Щось водичка холодна сьогодні. Ну, я трогала. Принесли нам яєчню, хоча мама млинчики замовляла, але нічого, ми стали не ганяти його. Не стали, точніше, ганяти, боже, я ще не прокинулась. Всім смачного, хто снідає, або обідає, або вечері. Владик, прийшли гулятися. От такий майданчик є м'який, дуже йому подобається тут. Да? Все, тобі подобається, будемо їздити в ТЦ. Там такі ціни приємні. На цілий день, дитинка, там 250-300 гривень. Можна цілий день проводити. Грається. М'ячиками. Цікаво йому. А ця штука не цікава. І дома, до речі, щось не скаче, не хоче скакати. Владик, ну впадеш. Нічого собі. Ти впевнений, що ти так злізеш? Залізеш? Синочок. Безстрашна дитина в нас. Високо? Прийду додому, помию голову, ми прийшли пообідати, замовили хачапурі якесь. У мене так плечі згоріли, подивіться тільки. Не знаю, як там на камері видно чи ні. Оце ходила. Ми тут, коротше, одні хачапурі їмо. Оце фірмовий їх райський дворик з куркою та грибами. А це по-міргейськи якось так. Боюсь зламати язик. Ну ви поняли. Там сир всередині і зверху теж сир. І лати, це мамі лати. Яка ви напилась сьогодні вже?
Знаєте, що добре? Добре те, що тут багато зелені. Я чогось фотографії дивилась, мені здавалося, що тут таке, знаєте, все лисе, а насправді багато дуже зелені, затишно. Тримаюсь. Маленький спить, обід. Ну, вже у нас майже пів шосту. Скоро буде прокидатися. В 4 години заснув. Ми чекаємо, коли він прокинеться, і будемо збиратися додому. Я вже хочу так голову помити, помитися, покупатися. Ось, я так загоріла, все ж таки, і груди загоріли. Пропеклася трошки, ну, це мені треба було, я не можу без сонця. Але так плямами, блін, рука одна сторона загоріла, друга ні. Одна рука загоріла більш, ніж інша, але то нічого, вирівнюється за ніч. Фух. Завтра Юра вихідний, погані новини, дуже Юра захворів, якийсь геморит у нього чи щось таке. Не знаю, пронесе нас, не пронесе, але ж додому треба повертатись. Ось, ну я сподіваюся, що нас це не затроне. Я постелю йому в іншій кімнаті маленький, хай там ці дні живе, поки краще себе не буде почувати. Цікаво те, що температури у нього нема, от просто насморок і кашель. Прокидається. Синочок. Зайчик. Йому так добре тут. Так добре йому тут на повітрі. Свіжому. Кайф просто. Може, вмовлю Юру приїхати сюди без ночівлі просто один день. Щоб він тут теж відпочив, поплавав. Будні якраз людей менше буде, бо зараз я нічого там знімати не можу, стільки людей один на одному лежать. Сьогодні неділя. Друзі, ми вже вдома. Ми добралися, я засмагла дуже сильно, як бачите. Я згоріла, але воно завтра вже пройде. У мене таке тіло. Голову треба зараз помити, помити себе, помити малого. Спина, я вже мовчу про спину, бо я з малим постійно, ну я його водила. І спина у мене тут все біле, як завжди. Нічого, воно все буде більш-менше вже через декілька днів. Вирівняється. І треба повертатися, тому що в мене передня частина ніг засмагла дуже, а задня світла. Владислав знову кудись хоче їхати, візочок сюди перевіз. Зараз буду складати все. Тут все поприбирати треба, я почала вже сумки розкладати. Це печиво з собою купляла, не доїли, не з'їли. Вже, до речі, я все розклала, поки балакала, поки мама таксі викликала, поїхала додому вона теж. Нам, до речі, зараз браслет буду знімати. Був один колір, коли ми там проживали, потім в 11, десь 12 до нас пішла жіночка і змінила. Ми пропотили ще за день, але тільки коло басейну, і вона змінила нам браслети. Тому там різного кольору браслети вони надягають, хто проживає, хто ні. Напевно, який ще рівень проживання, там економ, стандарт чи більше. Ось, як бачите, браслет теж у мене засмаг. Така полоса, наче тату якесь. Так, я щось зроблю. Ви підрощіться трошечки, так? На 15, да? Хочемо на 9. На місяці. Прямуємо до бази. Пробуємо на 15. 15 це що? Та ну куди 15? Відки тут космічного сміття. Погляньте, вирятуй. 12 десь.
Ісус. Чекай, грузинка. Люди, ми підстригли сина, це не мій син. Це коли чоловік каже, а давай ще отакий розмір насадки попробуємо. Ну ладно, ладно. Все одно жарко, тому на це будемо скидувати, так? Владиславчик, трошки криво, аби живо. Норм, машинка класно працює. Головне, що він не плакав зовсім. Він не, не кричав нічого. Він вам знаки подає. А тут я Єлям буду укладати, буде такий у нас хлопчик. Бо сьогодні дівчинка сказала, а я думала, це дівчинка. Така ж. Отож, папа правильно насадку вибрав. Значить. Да? Нічого, мами рука. От тато, до речі, ну, краще працював машинкою, ніж мама. Тата просто не боявся. Тато не боявся. Те, що в мене лице біліше, ніж моє тіло, це не проблема, бо в мене є тональний крем, який темніше, ніж моє лице. Добре, на цьому буду закінчувати влог. Друзі, в мене велика проблема з лицем. Я не знаю. Я знаю, але я не знаю. Дуже сильно думаю на подушки, пір'яві, яким дуже багато років, дуже багато років. Все ж таки, вони погано впливають на шкіру. І, можливо, щось я підхватила від тої подушки. Треба буде поміняти туди обов'язково. Наступний раз поїду вже з новими. А так, зараз буду щось вирішувати. Я всіх міцно обіймаю. Всім пока. До завтра.